Одразу два допити провели слідчі із заступником глави адміністрації президента Януковича Андрієм Портновим. Загалом слідчі дії тривали 2 години. Після завершення експосадовець поспілкувався з журналістами, про що говорив, маємо змогу розпитати у кореспондента 5-го каналу Мирослава Солонара. Він на зв'язку зі студією. Мирослава, вітаю. У яких справах тривали ці допити і про що журналістам повідомив пан Портнов? Вітаю, Ігоре. Понад 2 години тривали допити Андрія Портнова слідчими Генеральної прокуратури України. Ці допити стосувалися розгону активістів Євромайдану в період із листопада по лютий 2014 року. Саме тоді Андрій Портнов, я нагадаю, що він працював в адміністрації президента Віктора Януковича, де обіймав посаду заступника глави адміністрації президента. Сам Андрій Портнов з'явився на ці допити в супроводі свого адвоката та кількох правоохоронців. Він сказав, що сьогодні слідчими ГПУ проводилися одразу 2 допити, один з яких він не розказав, чого він стосувався, оскільки він був таємним, про це попросили слідчі, а інший стосувався саме розгону активістів Євромайдану. І тут він виступав, Андрій Портнов, як свідок тих подій. Що сказав про ці допити, власне, давайте прямо зараз послухаємо в прямій мові. Це 4-й допит. Ні, це 5-й допит, тому що зараз було 2 допити. Перший допит – це був одночасний допит. Слідчі повідомили мені, дуже попросили не розповідати про це, тому що це тайна. Але я вважаю, що це був настільки непотрібний і недолугий одночасний допит, що основною метою його було відволікти мене від основної своєї громадської діяльності і зробити так, щоб я приходив на допит. Я думаю, що у зв'язку з тим, що я на цю тему вже давав відповіді і зараз мене заново запитали, основною метою було відволікти мене та дати мені сигнал, щоб я, можливо, збавив темпу Порошенку. Ну і я додам, що сам Андрій Портнов сказав, що він не претендує на будь-які посади зараз в Україні. Він приїхав сюди для того, щоб проводити таке приватне життя, займатися бізнесом. Він сказав, що востаннє спілкувався із Віктором Януковичем ще 22 лютого 2014 року. Це була його остання тоді розмова. А також він сказав, що не проводив розмов ні із Зеленським, ні із Богданом, ні із іншими очільниками країни нинішніми. І давайте послухаємо, яка ціль його перебування в Україні зараз. Жодних амбіцій не маю. Ще раз, 10-й раз повторюю, я не претендую на жодну посаду. Я продемонстрував це тим, що я навіть не виставляв свою кандидатуру на жодну, ані на мажоритарку, ані пропорційні списки до жодної політичної сили. Я повністю незалежна людина, не претендую, запишіть мої слова, я не претендую на жодну посаду. Також Портнов додав, що якщо знову його викликатимуть до ГПУ на допити, то він обов'язково прийде. Тож, Ігоре, така інформація, тобі слово.